Апостол Андрій був родом із Галілеї. Коли Іоанн Хреститель почав проповідувати на берегах Йордана, Андрій слідував за ним, сподіваючись в його словах знайти відповіді на духовні питання. Так, з пророком він і прийшов до Христа, після чого привів до учителя і свого брата, апостола Петра. Господь іменно вибирає для себе людей, які простої душою, чистим серцем, для того, щоб вони стали вместилищем благодаті Духа Святого. И поэтому Господь выбирает простых людей, которые потом смогут продолжить дело Христа и проповедовать его по всей вселенной. Він був з Христом впродовж всього періоду його громадського служіння. Після воскресіння Спасителя апостол Андрій та інші учні були удостоєні зустрічі з Господом. Вони стали свідками його вознесіння на небо. А потім, згідно священного писання, апостоли кинули жереб, кому і до якої країни йти з проповіддю Євангелія. Андрій, він проповідував і в Малій Азії, проповедовал в Греции, и ему также достался жребий именно быть на Кавказе, в Северно-Причерноморье. И мы знаем, что он был в Крыму, потом поднялся по Днепру вверх до Киевских гор, где благословил это место, о том, что на этом месте воссияет особая благодать, многие люди будут уверовать во Христа, и тут водрузил крест. Слова його здійснились через 9 століть, і хоча Русь прийняла хрещення стараннями князя Володимира, насіння віри Христової посіяв тут саме апостол Андрій. Завтра, 13 грудня, на святковому богослужінні віряни згадуватимуть про життя і духовний шлях апостола Андрія та молитимуться про його заступництво. У православних триває Різдвяний піст, і в ці дні молитва особливо важлива.